Світлана Галущак вишиває 20 років. Каже, минулого року в неї виникла ідея відновити старі рушники, які зберігаються в бібліотеці. Це вишивки середини 20-го століття. Їх у книгозбірню принесли родини з усієї Тернопільщини, але більшість з них пошкоджені. Жінка розповідає, узори на полотнах відрізняються від сучасних. Узори в основному йдуть геометричні, ромби, квадрати, найдревніші орнаменти у вишивці і у ткацтві. Зараз багато є художніх схем для вишивання рушників, на яких зображені лебеді, надписи на щастя, на долю чи там різне. А в старих рушниках це все говорили геометричні орнаменти. Мистриня Тетяна Яциковська розповідає, вишивати гладдю її навчила бабуся ще в шкільні роки. Каже, раніше вишивала лише серветки, а в Берегині почала працювати над рушниками. Свою роботу для виставки жінка ще не завершила. Цю серединку я вишила, отут вона є. І розпочала я оцю частинку, тільки я трошечки її розширюю. І ще додавала темно-сірі смуги, яких немає ні тут, ні тут. Мені воно схоже на Львівщину або Лемківщину. Тут щось таке от є в візерунках. Окрім рушників, на виставці є також оберіг «Боже, Україну спаси». Його відновлювала майстриня Надія Луцишин. Каже, вирішила урізноманітнити вишивку. Додала від себе ще тризубець з двох сторін. Для мене це так, як Україна, Схід, Захід. І всю Україну, Боже, Україну спаси. Є кольори синьо-жовті, це прапор волі наш. І зверху чорно-червоний, це прапор боротьби. Я його планую взяти в рамку. І він у мене буде на самому видному місці, на самому такому, де є наші сімейні, мої весільні рушники. Виставка триватиме до середини вересня, каже Світлана Галущак. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.